Систему, яка має спростити життя тернопільським сім'ям, її розробники перевіряють на власних комунальних розрахунках. Зайти на свою сторінку в інтернеті може кожен за адресою тернопіль.оплата.v1.ua. У верхньому полі слід ввести номер свого особового рахунку, у нижньому – адресу електронної скриньки, на яку вам згодом відправлять копію чеку про оплату. Переважна більшість людей має свою поштову скриньку, значить, ми її просто набираємо. І код платника. Код платника можна отримати, глянувши на квитанцію про сплату. Там, як правило, всі знають цей код. Він починається на 20.99.30. Я наберу свій і спробуємо зайти. Після входу на сайт користувач потрапляє на власну сторінку. На екрані висвітлюються ті ж показники, що й на паперовій квитанції. Назва послуги, сума боргу, сума, яку сплатили минулого місяця, і нарахування на наступний, розмір субсидії і загальна сума сплати. Тут можна також ввести показники лічильників. Оплачувати можна будь-яку суму за одну чи кілька послуг одразу. Підтверджуємо оплату, натискаючи кнопку «Перейти до сплати». На сторінці, яка відкривається, обрати вид картки та валюту. У відповідних полях ввести номер платіжної картки, термін дії картки та код, написаний, як правило, на звороті картки. Останні три цифри на смузі для підпису. Далі натиснути кнопку «Платити». Платіжні реквізити, запевняють у банку, не будуть доступними персоналу сайту. Система попросить і номер мобільного телефона. На нього користувачу прийде смс-повідомлення з паролем. Його слід ввести для підтвердження. Перевірити стан свого рахунку після оплати також можна, не виходячи з дому. Така система, кажуть її розробники, найкращий спосіб уникнути черг при оплаті комунальних послуг.